український історик-дисидент Валентин Мороз став символом українців, переслідуваних Радянським Союзом за оборону прав людини та за спротив русифікації України. Починаючи з 1974 року, в діаспорі діяли комітети на захист Валентина Мороза. У Монтреалі бюро комітету містилося у резиденції отця Григорія Планіди з Української православної церкви святого Юрія в Ляшині. У цьому приміщенні члени комітету проводили засідання, планували демонстрації, прес-конференції, зберігали документи, писали листи, тримали зв'язки з іншими комітетами оборони політичних в'язнів. Комітет запросив дисидентку Надію Світличну поділитися з українцями Монтреалю та з засобами масової інформації своїми переживаннями протягом 4 років у мордовському Гулагу. На той час телефон був єдиним джерелом зв'язку, оскільки не було ще ні комп'ютерів, ні мобільних телефонів. Було чимало спроб тримати зв'язки з пресою та з радіо, щоб звернути увагу світу на долю українських політв'язнів, їхню боротьбу за незалежність України і проти русифікації. У прес-клубі Sheraton Montreal комітет захисту Валентина Мороза влаштував прес-конференцію для Надії Світличної. Не своєю волею раніше за мене, котрі обізнані з тою проблематикою, яку і я хочу порушити, але щоб не повторюватись і щоб ширити ваше уявлення про цей аспект життя в Радянському Союзі, про політичні ув'язнення, про переслідування, я б не сказала інакодумців, а радше про життя в'язнів сумління. Я більше уваги хочу приділити питанню ув'язнення жінок і становища дітей, тих, кого ув'язнюють. Ой, вибачте, я забула, що треба перекладати. I am here because I would like to speak about the situation of Ukrainian political prisoners and especially the situation of female prisoners, also with regard to the situation of their children. Прошу вибачити, якщо в своїх інформаціях я частіше, може, ніж належалося б, посилатимуся на приклади з свого життя, а не з життя своїх друзів. Це насамперед тому, що в мене було багато моментів характерних для з'ясування згаданих проблем. I will speak on the basis of personal experiences and also the experiences of those of my friends because they are very exemplary regarding the matter I'm discussing. Часом мені говорять, що не варто наголошувати на тому, що переважно жінки, котрих сьогодні ув'язнюють, не займалися політичною діяльністю. Sometimes I am told that it's not important to emphasize the fact that women who are imprisoned have not been active in political affairs. Я з тим не згодна, бо вважаю, що це характеризує не лише окремих осіб, про яких йдеться, а характеризує саму систему, яка робить політичними в'язнями тих, хто пише або читає вірші, тих, хто молиться не в зареєстрованій державою церкві. However, I think that it's important to emphasize this because it shows the character of the Soviet Union where
people can be imprisoned for writing, for praying in unregistered churches and similar activities. Серед жінок, з якими я відбувала покарання, більшість були ув'язнені саме за такі злочини. Among the women with whom I was in prison, the majority of them were precisely people who were punished for the above-mentioned activities. Але офіційно це називається антирадянська агітація і пропаганда з метою послаблення, підриву і повалення радянської влади. Officially, this is known as anti-Soviet agitation and propaganda with the goal of subverting and undermining and bringing about the downfall of the Soviet government. Жіночий табір, в якому я відбувала покарання протягом 4 років, невеликий. Жінок сьогодні ув'язнюють менше, ніж чоловіків. The women's camp in which I was imprisoned for 4 years is not a very large one. There are fewer women being imprisoned now than there used to be in former years. При мені в таборі було найбільше 25 жінок. While I was there, the greatest number of female prisoners was 25. З них, наскільки я пригадую, тільки в 3 були малолітні діти. Of these women, only 3 of them had small children. Одної жінки діти вже лишилися сиротами назавжди, бо вона, моя ровесниця, здорова фізична жінка, померла нещодавно в психіатричній лікарні, куди її запроторили. Of these women, one of them, although she was in very good health, she died recently in a Soviet psychiatric hospital, and her children have been left orphans for always. Це віруюча росіянка Раїса Іванова. This was a believing Russian woman, Raisa Ivanova. З українок мали дітей. Я залишила 2-річного сина. І Ірина Калинець, в якої дочка 9 років, залишилася без мами і без батька, бо їх обох було ув'язнено в 1 рік. Of the Ukrainian women, I had a son of 2 years of age, and another lady, Irina Kalinets, had 2 daughters, and they were left without both parents because both she and her husband were imprisoned. Мого сина підступно, без згоди і без відома родичів, забрали в день мого арешту до сирітського будинку. My son was taken away from my parents without their prior knowledge and without their consent to a orphanage. Пізніше я дізналася, що коли одна жінка, моя знайома, звернулася з протестом проти такої сваволі щодо дитини, може уривками перекладати на таке? When I heard that there was, when a lady protested about this taking away of her children. І обурювалася тільки тим, що жорстоко поводяться з дитиною, незалежно від ступеню моєї злочинності. She was angry because of the fact that they were treating her child in an unfair and brutal way, notwithstanding, without regarding the situation of the magnitude of her crime. За цю
по суті, безневинну заяву, вона втратила роботу за фахом і не може дістати її вже протягом 7 років. Because of this protest that she made, she lost her job and has not been able to get another one for many years. Більше того, це посилило зацікавлення її життям. І, як я недавно дізналася, от місяць тому, менше місяця тому, в них зробили обшук і не знати ще, яка загроза висить над нею, над її чоловіком. Attention was drawn to them because of this, and I heard that very recently a search was made of their dwelling, and their further fate is as yet unknown. Мій син був у сирітському будинку недовго. Перед 2 тижнями дозволили моїм родичам забрати його звідти. My son was not in the orphanage for a long time. Shortly after that, my parents were permitted to take him out again. Але протягом його перебування в сиротинці ніхто з моїх родичів навіть не знав, де він знаходиться. But during his stay in the orphanage, none of my parents even knew where he was staying. Тому я пізніше говорила в офіційних заявах, що вважаю, що мого сина в 2 роки також ув'язнили в комфортабельній, а все-таки тюрмі. Because of that, I stated later on that my son was also imprisoned at the age of 2 in a comfortable but nevertheless prison environment. Пізніше було винесено спеціальну постанову КГБ, якою забороняли взяти під опіку, щоб мого сина взяла під опіку мати, моя мати, тобто бабуся мого сина. After that, the KGB, the Soviet secret police, adopted a decision that the mother of Ms. Svitlychna would not be permitted to keep her son. Мотивували це тим, що мати має низьку пенсію, 20 карбованців, і що вона вже виховала 2 особливо небезпечних державних злочинців. The reason given was that my mother had a low pension and that she had already reared 2 dangerous people, dangerous to the Soviet Union. І він перебував 4 роки під опікою моєї сестри. He spent 4 years in the care of my sister. Під постійною загрозою і шантажем, що як тільки щось у вихованні не сподобається властям, його знову заберуть до сирітського будинку. There was the constant threat that if anything in his upbringing proved to be against the will of the Soviet government, he would once again be taken away and put into the orphanage. Коли в день народження, як сповнилось моєму синові 3 роки, приїхала відвідати його хрещена мати, її забрали до в'язниці на кілька днів, а потім видворили назад додому. When his godmother came to visit him on his birthday, she was taken to prison for a few days and then she was permitted to leave again. Таким чином намагалися ізолювати цілком від того оточення, до якого він звик і яке я вважала найближчим оточенням для себе і для нього. In this way, they tried to isolate him from the environment to which he was used and in which I wanted him to live. Протягом 4 років ув'язнення я 3 бачилася зі своїм сином. During the 4 years of imprisonment, I saw my son 3 times. На одному з таких побачень, коли йому сповнилося вже 4 роки, я змушена була якось делікатно на дитячому рівні пояснити
де я є і чому ми не разом. At one such meeting, when he was 4 years old, I had to tell him in a way that he could understand where I was and why I was there. Йому надто рано, як на його роки, довелося пізнати дуже багато обшуків, вислухати багато розмов, побачити багато ґрат і наглядачів. At a very tender age, he had to experience many searches, hear many conversations, see many prison bars, and come in contact with a good many surveillors. Пізніше, звільнившись у 76-му році, я їздила разом з ним до уральського табору на побачення з братом. After my being set at liberty in 1976, I went to visit my brother with him in Ural. Постійно я мусила час від часу ходити на допити, на офіційні бесіди до міліції чи КГБ, і часом доводилося бути там разом з сином. I often had to go to question periods and to see officials, and my son was often with me. Я намагалася не демонструвати для нього цієї сторінки, цієї сторони життя, бо уявляю, як це травмує дитячу душу і роздвоює її. I tried not to show him this particular aspect of life because I knew how traumatic it was for his awareness and how it would tend to divide up his personality. Адже в школі він з першого уроку і ще до школи в садочку мусив кожного дня слухати, як добре і вільно живеться в найкращій у світі країні, в Радянському Союзі. From his earliest education, he had to hear how nice and pleasant and good it was to be living in the Soviet Union. І йому важко було поєднати це з тим, що він в своїх кілька років уже встиг побачити і пережити. He got a little older, he would come to realize the truth of what was going on. Але такий тягар може, такий раптовий тягар може і зігнути, і навіть зламати людину. Such a sudden burden can bend, distort, or even fracture a personality. Тому я намагалася йому потрохи, делікатно, але знайомити його з дійсністю, яка вона є. For this reason, I tried to delicately and in an easy way make him aware of reality, of the way things were. Через те і під час слідства, і особливо після звільнення від 76-го року аж до виїзду за межі Радянського Союзу, мені постійно загрожували позбавленням материнських прав за неправильне виховання сина. Because of this, during the proceedings and even after my being set at liberty in 76, right up till the time that I came to the United States, I was continually threatened with losing my maternal rights to my son. Слава Богу, мене це обминуло, але багато жінок, я не можу сказати скільки, але в кожному разі є жінки, котрих таке жорстоке випробування не минає. Thanks be to God, this did not occur in my case, but there are many women who have experienced this very painful thing of being deprived from their children. Особливо часто це практикують серед жінок віруючих. This happens most frequently
to believing women. Бо виховання в релігійному дусі в країні, де основою політики є атеїзм, є порушенням законності і карається законом. This is because the bringing up of children in a religious spirit in a country where atheism is the official policy is a crime against the state and is punished. Про побутові, гігієнічні, медичні умови для жінок я не буду говорити зараз. Якщо вас цікавить, то відповім в питаннях, бо спеціально для жінок не передбачено ніяких умов, зокрема в тюрмі, і в цьому жінка давно вже зрівнялася в правах з чоловіком. I shall not speak right now about the hygienic and other facilities for women in prisons. If you want, you can ask me questions about this later, but I can assure you that in this, women and men have equality in the squalor of their surroundings. Але я волію відповісти на ваші конкретні запитання, щоб не витрачати час на те, що, можливо, ви вважаєте другорядними. I would prefer to answer your concrete questions so as not to waste time speaking about things that you're not interested in. Questions? Як ви вийшли з Радянського Союзу? Я емігрувала в легальний спосіб. I emigrated in a legal fashion. Хоча це винятковий випадок на Україні. Although this is an exceptional case in Ukraine. І я не знаю, як найточніше пояснити цю винятковість. I don't know how to explain this uniqueness. Восени 76-го року я поставила питання про еміграцію. In the fall of 1976, I requested permission to emigrate. 10 грудня 76-го року я зреклася радянського громадянства. On December 10th, 1976, I renounced my Soviet citizenship. І протягом 2 років безуспішно клопотала про право виїзду. Весь час діставала відмови. And for 2 years, I continually requested the right of leaving the Soviet Union, and I was always denied. Лише влітку 78-го року, коли в мене народилася друга дитина, і їй ще не було місяця, мені запропонували подавати документи, ті самі документи, на які раніше відмовлялись прийняти. Only in the summer of 1978, when I had already had my second child and he was 1 month old, it was suggested that I should once again put forward the documents on the basis of which I had been refused before for renewed consideration. І швидко після того я дістала дозвіл на виїзд. Very soon after that, I was given permission to leave. Припускаю, що карним органам КГБ було вигідніше збутися мене, хоча я й не становила для них такої небезпеки, як дехто інший з активніших учасників руху спротиву. I expect that it was more convenient for the people of the KGB to have me leave, even though I was not as great a threat to them as other people. Можливо, тут враховано особисті невигідні для мене моменти, а можливо, крім того, ще й задумано якийсь експеримент, якого я ще не зрозуміла. Maybe this is simply an experiment, the results of which will be seen later. В кожнім разі ні до мене, ні після мене, ніхто з багатьох, хто так само
домагався виїзду, ще не дістав дозволу. At any rate, neither before nor after me, no one, similar to my case, has been given permission to leave. Okay, we will now proceed with questions if anybody has any. Why were you arrested when you first Чому ви були засуджені, вперше засуджені? З якої причини? Я була засуджена один раз, і я вже пояснила причину. Можу повторити, якщо не чітко пояснила. Okay, I was arrested once, and the reason for which I was arrested I explained earlier, but if you require, I will explain again. Протягом кількох років я цікавилася недрукованою літературою самвидаву. For a couple of years prior to my arrest, I was interested in the non-publishing literature or the samvidav literature. Деякі твори я читала і мала в себе в хаті. Some of the articles and poems I read and kept in my house. Деякі твори я на прохання авторів друкувала або редагувала. Some of these items, with the consent of the authors, I disseminated and published by myself. Це стало підставою для того, щоб звинуватити мене в зберіганні, виготовленні і розповсюдженні антирадянської літератури. This was the basis for which I was sentenced under Article 62 for anti-Soviet agitation and propaganda. Інакших форм розповсюдження, як шляхом передачі авторові, в мене справою не було доведено. As far as the problem of dissemination about the author or through the author, this was not a problem with me. Якщо, скажімо, Євген Сверстюк попросив передрукувати мене його статті «Собор в Рештовані», Котляревський сміється, і переслати для того, щоб подати до редакції радянського журналу, я б надрукувала його статтю в 4 примірниках і віддала йому. Це формулювалося як розповсюдила шляхом передачі авторові. For example, in the case of Yurij Sverstyuk, a Ukrainian writer, he had asked me to type out and publish and disseminated some of his articles to Soviet Ukrainian papers, for which I did. And for this was a basis for my arrest. Крім того, на Україні всіх, кого останніми роками звинувачують за цією статтею, це 62 стаття Українського кодексу, у всіх є формулювання, що злочини скоєні на ґрунті націоналістичних переконань. All those people who have been arrested under Article 2 of the Ukrainian Criminal Code have all been sentenced on a basis not so much of dissemination, but on the basis that it was nationalistic dissemination. Навіть якщо люди не виходять за межі звичайного інтересу до своєї історії, This happens even if the authors are not putting out articles about their own interests, for example, about Ukrainian culture, Ukrainian literature, and so on. На це питання я теж намагалася відповісти в своєму вступному слові. I also tried to answer this question in my opening speech. Політичних в'язнів. Знаю один випадок в Калинців, коли Ірина Калинець і її чоловік Ігор були в один рік заарештовані.
і залишилася неповнолітня дочка без них. I know only one case where with Ihor and Irina Kalinets, they were arrested for 1 year. And during that time, their young daughter was left without parents. Їхня дочка вже 7 років виховується без них у їхніх родичів. Оце щойно в цьому місяці вона зустрілася з своєю матір'ю вдома. Мати приїхала ненадовго, правда, на 10 днів її відпустили, але вже в домашніх умовах. The girl is being raised for 7 years without her parents in the home of her grandparents. Only recently, her mother, Irina Kalinets, was permitted to visit her for several days. Сьогодні і Ірина й Ігор Калинці перебувають в засланні. Today, Ihor and Irina Kalinets are in exile. Але і в них, і в подібних ситуаціях, і навіть якщо хтось один заарештований з подружжя за політичними звинуваченнями, постійно над дітьми висить загроза, що їх можуть позбавити батьків, тобто, що батьків позбавлять материнських чи батьківських прав і заберуть дітей до сиротинця. However, in their case and in other cases where only one parent is under surveillance, there is always the threat that the children will be taken away from the parents. The parents will lose their paternal or maternal rights to them. Взагалі життя тих дітей, чиї батьки ув'язнені, таке складне, психологічно вони мусять нести такий тягар, що той дорослому не кожному під силу. In general, their situation and also the situation of their parents is so difficult that even an adult will find it difficult to survive spiritually, mentally under such circumstances. Які обставини є у державних сиротинцях? Чи мають батьки право відвідувати сиротинці ці? Якщо батьки не ув'язнені, то вони мають право відвідувати. Але, скажімо, вибачте, я Where parents are not imprisoned, they do have the right to visit. Але, скажімо, у випадку з моїм сином, коли його забрали до сиротинця, я, звичайно, не могла його відвідувати, бо мене ув'язнили. But of course, in the case of my son, when he was taken to the orphanage and I was in prison, I couldn't visit him because I was imprisoned. А мої родичі, моя мама, братова, мали право відвідувати, але від них приховали, де він є. My parents and my sister-in-law had the right to visit, but they were not told. It was the whereabouts of my son was concealed from him. Отже, практично вони теж не мали права. So, to all practical purposes, they also didn't have the right to visit. Is there any special treatment for political orphans? Чи є спеціальне трактування для політичних сиротів? Я не знаю, чи є якісь закони, котрі розділяють, бо і саме поняття політичних в'язнів дуже розпливчасте. Багатьох віруючих, котрих ув'язнюють тільки за релігійні переконання, засуджують не до політичних таборів, а до кримінальних. Отже, по суті, вони належать до політичних в'язнів, а формально навіть в таборі вони перебувають в кримінальному. І отже, як вважати їхніх дітей? Політичні сироти чи кримінальні? It's difficult to say whether the children are to be considered political orphans or criminal orphans, although formally there is a difference, but in practice political and criminal offenders are kept together. А взагалі, щодо політичних в'язнів, вимоги набагато суворіші, ніж до кримінальних. Actually, for political offenders, the circumstances are more unpleasant than for criminal offenders.
Скажімо, якщо хтось помирає в таборі з кримінальних в'язнів, родичам дозволено, правда, то складна процедура, але дозволено забирати труп додому. For example, when a criminal offender dies in prison, his family is permitted to take the body home. Якщо вони не мають такої можливості, тоді ховають на цвинтарі біля табору. If the family can't do that, then the body is buried on a cemetery near the camp. Але родичі можуть брати участь у похороні і відвідувати могилу, коли тільки захочуть. But the family can take part in the funeral and visit the grave anytime they want. Коли помирає політичний в'язень, про те, щоб забрати тіло покійного додому, не може бути мови. When a political prisoner dies in prison, it is out of the question that his body can be taken home. В 71-му році помер в таборі Михайло Сорока, який 30 років відбув в ув'язненні. In 1971, Mikhailo Soroka died in prison, having spent 30 years in incarceration. На території тієї лікарні, куди привезли його мертвого, була зона, де відбувала 25-річне покарання його дружина Катерина Зарицька. In the same zone where his corpse was taken after he died, his wife Katerina Zaricka was also undergoing 25 years of imprisonment. Вони не бачилися 25 років. They had not seen each other for 25 years. І вся жіноча зона в таборі просила адміністрацію дозволу, щоб Зарицький попрощатися з чоловіком мертвим. The entire female zone made a request to the authorities to permit Zaricka to take leave of her husband, at least after death. Не брати участі в похороні, але хоча б попрощатися з ним тут в зоні. І їй не дозволили. Not even to take part in the funeral, but at least to see the body and to say farewell within that zone. She was denied this right. Для політичних в'язнів, котрі помирають в таборі, є і на цвинтарі окрема зона. For political prisoners who die in prison, even in the cemetery, there's a special section. Куди не вільно ходити без спеціального дозволу. And it is not permitted to go there without special permission. Не вільно ставити пам'ятник чи хрест. It is forbidden to erect a monument or a cross. Без дозволу не вільно навіть принести квітку. Without permission, it is not even permitted to bring a flower. Я вважаю, що сьогодні єдине, з чим радянський уряд мусить якоюсь мірою хоча б рахуватися в політиці політичних переслідувань і репресій, це гласність і громадський тиск. In my opinion, the only thing that the Soviet government would have to deal with and which would be effective is if the Western world would raise their voices and if the various communities would pressure their governments to raise their voices in turn. Дуже важливо тільки, щоб громадськість, котра виступає з протестами проти переслідувань думки в Радянському Союзі, мала реальне уявлення про умови і про людей. It is very important that the community that, let's say, makes protests in defense of political prisoners
be aware of the conditions that are in the Soviet Union. Тому що будь-яку неточність, чи перебільшення, чи взагалі неточність використовують власті для того, щоб заявляти своє недовір'я, щоб спростовувати все, що говориться з цього приводу. It is very important for the Western world to be accurate and not to exaggerate their facts, because the Soviet government will use these exaggerations and inaccuracies to prove the ineffectiveness and the negative aspect of human rights in the Soviet Union. У мене з найближчих родичів залишилися в Радянському Союзі. Моя мама живе в селі, пенсіонерка. Чоловік в Києві працює. The only close family that I have left in the Soviet Union is my mother, who is on pension and living in a village, and my husband, who is living in Kiev. Сестра живе і працює з родиною в селі. My sister and her family works in a village. І брат, котрий після 7-річного ув'язнення відбуває 5 років заслання на Алтаї. And my brother Ivan, who after 7 years of imprisonment is now in exile in Yalta. Altai, sorry. Ялта – то курортне місце, Алтай навпаки. Хоча на Алтаї теж дуже красиві пейзажі, які колись малював Реріх, але умови для заслання там не дуже легкі. Yalta is a place where people go to be cured, and Altai is a place where the opposite happens. Although Altai has many fine places to look at, to be in prison there is not, or to be in exile there is not a very pleasant experience. Зараз брат перебуває в лікарні, бо вже більше року він сильно хворіє. My brother is now in hospital because he has been very ill for over a year. Властиво, він хворів всі ці роки, але останньо перед звільненням він 4 місяці лежав у лікарні табірній і просто з лікарні його забрали на етап. Actually, he's been ill for all these many years, but especially the final 4 months of his imprisonment, he was very ill and spent the time in the hospital, and he was taken out of the hospital, set at liberty directly from the hospital. І оскільки протягом цього року стан його не поліпшувався, то тепер він проходить обстеження в Барнаульській лікарні. Thank you very much for coming, and thank you. Всупереч успішно зорганізованій прес-конференції для Надії Світличної, Монтреаль Газет надіслала журналістку, що взяла в Світличної інтерв'ю, проте газета інтерв'ю не надрукувала. Місцеве радіо також брало інтерв'ю, але його не подало і навіть не згадало про виступ Світличної. Стаття Володимира Левицького про виступ Надії Світличної на прес-конференції була надрукована в монтреальській громадській газеті «Око». Володимир Гайдук, голова комітету, заявив: «Мати покриття в англо- і франкомовних засобах масової інформації постійно було важко тоді. В той час переважно замовчували і ігнорували. Це було складно перебороти, але ми не піддавалися». Після звільнення дисидента Валентина Мороза Радянським Союзом Монтреальський комітет розширив свою діяльність, змінив назву на Комітет оборони українських політв'язнів у СРСР і діяв до середини 1980-х років.